чувствуешь беспомощность, когда стоишь через дорогу и видишь, как оно все горит. Был прилет, как вы знаете, на территорию Фозии. Пожар разнесся аж до магазина. Ущерб практически 50% продукции погорело, либо затоплено, которое не подлежит восстановлению. Но остальное пытаемся спасти. Открываться в другом месте, если здесь в ближайшее время не реконструируют помещение. Ну а что делать? Будем жить дальше, как-то выживать. Нет, это все испорчено, оно все не годится. Ну, чувства какие? Кремль надо уничтожить вместе с этой ордой. Ничего у них человеческого нету, ни совести, ни понимания. Пол страны, даже больше 80%, чтобы нас уничтожить. Перша хвиля шахедів була спрямована на виявлення систем протиповітряної оборони. Системи відпрацювали відмінно. Після цього було застосовано фрегат, який знаходився на бойовому чергуванні, і випустив 8 ракет типу «Калібр». Всі ракети були також знищені. Вони були спрямовані на дуже низькій висоті і безпосередньо посеред містю Одеси. Саме тому наслідки бойової роботи, на жаль, спричинили пожежі. Пожежа відбулася в одному з гуртожитків навчального закладу і безпосередньо у гіпермаркеті. Thank you.